Вибухи зранку і нерозуміння, що робити далі. Таким 24 лютого 2022 року пригадує військовослужбовець Сергій. Каже, до повномасштабної війни працював на Миколаївському заводі «Океан». Іноді їздив також працювати в Чехію. Мав їхати туди і навесні 2022-го, але на другий день повномасштабної війни пішов до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Я служив срочну службу в аеродромі Кульбакіна, рота охорони. Я сказав, що я без власних речей, сказали, що прийдеш в понеділок. Я прийшов в понеділок, мене кажуть, Кульбакіна розбомбили, там вже нікого немає. Всіх вивезли в 79-ку. Говорить, тока своїм ходом. Я говорю, ну, з корабельного району, я зараз не розумію, що відбувається, я просто не доберуся своїм ходом в 79-ку. Тоді сказали на телефонному дзвінку. В цей час сім'ю відправив до родичів на Одещину, а сам, каже, чекав на виклик, чуючи щодня вибухи. Я пам'ятаю, як мені діти сиділи і вивчали «Байрактар» пісню. Я тільки радів за те, що їх там біля мене немає і вони цього не чують. З 16 березня 2022-го чоловік служить в обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Що мені сподобалося? Багато добровольців, майже всі добровольці були. Копали окопи, блідажі будували, ми тренувалися. Можна сказати, вікова група була від 22 до 55 років. Говорить, під час несення служби було багато курйозних випадків. Наші побратими верталися з міста, ходили по цигарки, і замітили картину, що бабушка з дідушкою знімають на телефон. Він питає, а що ви робите? А нам з Белгорода, з родственники позвонили, сказали, що в цьому зданні живуть артилерії, там стоїть у них артилерійська установка. А ми знімаємо і показуємо, що це неправда. Визвали органи влади поліцію, і ті вже ними займалися, які це у них родичі були в Белгороді. Ну, а курйозний случай теж був. Наш ТЦК фоткали і продали його за, скільки там, за 1500 гривень. Наші замітили це, військовослужбовці. Їх взяли, оказується, да, слів інформації йшов кацапам. Каже, після оборони Миколаєва його з підрозділом передислокували на Вінниччину, а восени 2022-го перекинули спочатку в Березнегувате, потім у Снігурівку. Вже ж почали по звуку пізнавати, що летить, куди летить, високо чи низько. Страшно було, але ж сильно. Чоловік говорить, захист рідних – найбільша мотивація служити у війську. Діти підбодряють мене, як можуть. Син займається спортом, показує свої досягнення. Донька, як може, розповідає стихи, грає на гітарі. А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Ти тут народився чи приїхав сюди жити? Ну не подобається, так їдь звідси. Своє треба боронити завжди. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв.